Якісна розминка – запорука якісного тренування. Сьогодні Ольга Стрикозова працює фітнес-тренером та проводить онлайн-фітнес-марафони. Але ще декілька років тому лікарі ставили під сумнів, чи буде вона жити взагалі, бо жінка перенесла вже другий інсульт. Все почалося в 27 років. Я повернулася з Китаю, і вже через декілька місяців в мене почала німіти рука, потім інша, а далі і нога, і повністю весь мовний апарат. Усе це за 3 дні. А далі візити до невропатолога та майже 3 тижні без діагнозу. Зверталася до нейрохірургів, онкологів та навіть нейроінфекціоніста. І лише після чергового візиту до лікаря жінка почула діагноз – хвороба Лайма. Я так пролікувалась рік. Наступного року це був саме той рік, коли я пішла в спорт. Я тоді вже не лікувалася. В той час я познайомилась із фітнес-тренером, і він почав мене готувати на конкурс «Фітнес-бікіні». Перші змагання і одразу призове місце. А далі – заглиблення у вивчення нюансів спортивного харчування, розробка вправ, перші курси тренерів та перші клієнти. Але незабаром повернулись вже знайомі симптоми – оніміння кінцівок, спазм в грудях, проблема з мовою. В мене лупнула кавернозна ангіома і був сильний крововилив в мозок. Мені поставили сильніший інсульт та сказали, що я на межі смерті. 3 тижні під крапельницею та постійно чергуючи поруч парубок, мама та сестри. І нарешті довгоочікуване повернення додому. Але на цьому випробування не завершились. Далі на жінку чекала надскладна операція на стовбурі мозку з повного видалення кавернозної ангіоми. Ольга разом з близькими довго шукала надійного лікаря, який візьметься за її випадок. Та коли нарешті знайшла, постало інше питання – де взяти гроші. Бо сума для сім'ї була непідйомною. Тоді рідні вмовили розмістити пост у Фейсбуці. Врешті я зібрала необхідну суму рівно за тиждень. Дуже швидко. Люди робили репости. Суми приходили різні. Операція пройшла успішно, однак знадобився час на реабілітацію, яка тривала майже 8 місяців. А ще через 9 Ольга запустила свій перший фітнес-марафон. Зараз працює над черговим, після новорічним. Сюди планує додати роботу з психологом. Вважається необхідністю для досягнення бажаного результату.